партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітання, вам линуть зимово-весняні. Тернопільська погода на вашому екрані. Дочекались вихідних. Чого чекати нам від них? Вже було сонце, дощ і сніг. Текли річки не раз до ніг. Що буде далі? Не гаємо часу. Пропонуємо вам варіанти наші. Прогноз погоди на 17 березня. По області буде хмарно з проясненнями. Місцями невеликий сніг, слабкий туман. Будьте обережні, на дорогах збережеться ожеледиця. Вітер послабиться. Температура повітря вночі 11-16 градусів морозу. При проясненнях до 19 градусів морозу. Вдень від 4 до 9 градусів морозу. Прогноз погоди на 17 березня по місту. Буде хмарно з проясненнями. Місцями невеликий сніг, слабкий туман. Будьте обережні. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер послабиться. Температура повітря вночі 14-16 градусів морозу. При проясненні до 19 градусів морозу. В день від 6 до 8 градусів морозу. Нехай вас не лякає будь-який прогноз, поки обійдеться без повеней і гроз. Ну а далі, щоб не було, можна подолати. Для цього треба лише хороший настрій мати. Тож будьте щасливі і здорові. До завтра. Па-па. Ваша Оля Савуляк. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.